Щороку в кінці червня, на початку липня кількість громадського транспорту в Тернополі скорочують. Необхідності для роботи повного автопарку немає, каже начальник управління транспорту та зв'язку Ігор Мединський. У цей час у студентів та учнів канікули, та й дорослі масово їдуть відпочивати. Це є добре тим, що нема лишнього забруднення для міста. Це перше. Друге, ми даємо шанс і можливість відремонтувати автобуси для роботи в осінньо-зимовий період, для того, щоб забезпечити і безпеку, і якість, і своєчасність, і в повному обсязі роботу. А вже 28 серпня, коли пасажиропотік у Тернополі збільшується, на лінії виходять усі 215 маршруток та 50 тролейбусів. Така кількість транспорту є достатньою для перевезення усіх тернопільських пасажирів, запевняє Ігор Мединський. Несуттєві перевантаження можуть бути тільки у час пік, переважно вранці. Які маршрути ми не торкаємо? Це віддалені маршрути, такі як Кутківці, Пронятин, це 17-й Кутківці, 23-й Пронятин, 25-й Золотогірська. От ці машини і 5-й, який йде в Березовицю Стару, як ми називаємо. Тобто ці ми не коректуємо, вони працюють круглорічно чи цілий рік в повному обсязі. Вже кілька днів тернопільськими дорогами їздять і два тролейбуси, придбані нещодавно в Чехії.